В цих днях відбулася 52-га конференція римсько-католицьких єпископів України. Головною темою цього зібрання була родина, так як ми переживаємо зараз рік святості родини і подружжя, то і цій темі було найбільше приділено уваги, це була основна тема, над якою ми роздумували, говорили про те, як ми цей рік будемо далі переживати в Україні. Буде відбуватися також Дні родини, центральні урочистості будуть в вересні проходити в Шаргороді та в Вінниці, конгрес родин. На цю конференцію був запрошений також єпископ Сосновця, єпископ Жекош Кашак, який представив нам практичні такі поради, як в дієцезії єпископ, священники мають зорганізувати працю з родинами для того, щоб можна було би допомогти в тих проблемах, які переживає сучасна родина. І думаю, що в цьому також контексті можна розглядати також другу тему. Це розповідь архієпископа Мечислава Мокшицького про його перебування на зібранні голів конференції світу в Римі, яка була присвячена темі охорони нелітніх, неповнолітніх перед зловживаннями в церкві. І було напрацьовано два документи на цю тему, які були прийняті теж конференцією єпископів і будуть практично втілюватися в життя.